Ай, ну тусь ми. Так, я там хотів що? Музика звука. Сяк. А музику дасть на 40 убавлю. Сяк. Ну, добрий вечір, добрий вечір. Серус просто котик. Просто котик. Просто мицька. А, ні, ми бавимо самі. Бавимо нову панонію. Там у прев'ю, то там моя моделька, я і не знав, що таке є. Читання податків світа. Просто котик, ми вас іще на стрімові не виділи. Ось ти такі. Я то і всіх знав. А вас? Hello. Чого всяде коцка? І це, бись розумів, така задумка бавка, що всяде коцка. Так, у мене там якісь добиття були, кам'яна доба та й новотина. Що в ній взагалі є? Є в ній яйце, много насіння сіна, копачка, земля, смажений стейк, скіпець дуба. Супер. Та й моделька в ній ся поміняла. Тямите? Того разу були меншики. Я не розумію, як це фунгує. Ай, ну, графіка в ній точно слаба. Йой, уполивім картину, де до фраса. Не сякавня була. І не сякавня була. А там може, да, як... Господи. О, сися була. Новенький. Вижу, мені тільки пише, що перший раз у чатові. Так. Давайте нагадаємося. Нагадаємося, щось ми тут планували. Углявня роздоста, що в ній владі? Кремінь, тінта, погниле м'ясо, море каміння, плит. А, хотів одомашнити свини. Там вечір? Ні. Хотів одомашнити свини. Туйня пец. Кожен і гаті можете вчинити. Треба се чи вчинити, що вже, якся обрати. Угу. О! Можете прапор учинити, супер. Кінські збруї, а сідало можете на коня вчинити. Стілковача. У мене желіза мало. У мене там 2 желіза. Стіл лучника, та й готово. Камінь-різач. Ні, там треба желізо, я такое не буду. Файного маєш бокшая. І це колекціонний варіант. Ского більш ніде не є. Це знаєш, як зрана вчинишся кавель, поникаш у озір, як там файно ся водичка хлюбче, поникаш на картину і думаєш си, смерть усе близько, та треба мало гадкувати. О, хотів їм класти причал тільки. Пристань таку маленьку, бо може було рибу й мати. Водкимися яйце знайшло. А, у мене вже суд кури, точно, у мене суд кури. Я си даже колачі чинив. Ту є моє газдівство, никайте. Туйня вівці. Туйня кури. Туйня корови. Єна утікла, то та жити не буде.
Ну добре, буде. Оп-оп-оп. А цякимся навчив робити, виділи сте? Здоров'я, Владіку. Так, значить, на пристань нам треба много дерева. Або я хотів ще поникати. Хотів їм ще поникати, що з того боку. Я в того бока ще не ходив. Сірку, ти б вже йшов геть? Так скоро? За тим груном що? Я лиш тямлю на первому стріму виникавим того бока, коїмся роззирав чисто. Демеся натягнемо, що там за груном. Це не тот мій кінь, ні? Це якийсь другий. Так, тут теж корови та вівці. Ого. Якась велика зарва. Здоров. Повно косиць. Там гонно бити село, це мені ся привижать. Мені ся веде привижать. Або треба буде піти в того бока на експедицію десь. Що, Сірку, ти би хотів йти геть? Так ся од мене просиш. Йой, ну мушу йти пустити мацура. Видите його? Туйка сидить, проситься геть. Сірку, ану. Поклонися людям. Навіть я видять. Ні? Не хочеш, ну добре. Добре. Момент. Ой. Ну, скач. Скач. Біжи. Мачка момент. Так, йой, а я тут даже АФК не нажав, просто став. Дем до грома. Ага, і що їм думі. Мені треба много дерева назбирати. Мені треба назбирати много дерева. Мені ся привіділо там щось чорне таке, що ми відіти не мав. Ну не бай. Так, тільки коміном треба було ще класти. Тільки роботи мав. Із цим газдюством. Сякої... Міся, видить, у мене це здобуття вже було. Воно головне бути уж не сохраняться, да, як нормально, то дублується. А ну, я тут Дако, експерт по Майнкрафтові. Ну, вечір, йдемо спати. Я голодний, кампець. Хоч це хліба вчиню може. Йой. Ні-ні-ні, я сяк не бавлю. Нове здобуття добруничку. Я вже точно спав. І це тя май почудувало. Зомбі горять. Класно. Йду добивати. Айно. Айбо і Мацур, і Кут май раді би їсти не булі, не ріпу, а й знаєш що? А! Ну, tu його маєш.
Не трафив, у нього так і планував. Тепер той мав такий новий ландшафтний дизайн. Добрі. Тут ще десь горіли, ні? А як вони це так шиковно появляють? Вони ся появляють, я не встиг, бо такої ніч тут. Ну ж, я біг в ціть, такої в ціть, де зерно росте. Вони ся вже попоявляли були. А коцурість кромплі, айно. Добрий вечір, добрий вечір. Ні, я то не буду. Стаса, я то буду пак десь по-тому. Точно не низьки, точно не на цьому стріму. Я хочу маленько ще освоїтися із цим своїм піціцьким світом. Так. Рубати дерева, чинити пристань. То буде дуб. Тільки у мене всіх скіпців до грома. Хотім чинити хліб, не вчинив, но не бай. Мав час. Не знав, правда, що мені тепер має інтересно буде. Ідемо глядати село. Там у них точно буде морков, та й бурак, та й щось таке, бо мені треба одомашнити свиню. У мене не є свині одомашнених. Бо на автобусі треба ще як файно обрати. Свині у мене тут ходять, або дикі. З кимось не люблять. Тут у мене чай. Простий чорний чай. Да, який... Навіть не знав який. Мономаха чи цикий біда? Принцеса Мононоке чай. Кіця плануєте вчити, та за перше треба вам ся оприділити, що конкретно ся хочете вчити, котрий варіант. Це наш Подкарпатський, це руснацький на словенську, це лемківський польський, це панонський. Коротше, матеріалів дуже мало по кожному. То ми легко ся вчити, як видав, наживо від людей. Так ми ся видить. І я сяк буду довго рубати собі. А других методів у мене і не є. Чай принцеса Дюрі. Ні, такого в мене ще не є. Хаба. Що там пишете? Йой, хочете того челянника в телеграм-чат заверечий? Ей, бо він ся там начита та наслухат. Ну, треба розуміти, ось чат, у котрому много людей, годин бути всякий. Ой. Пораз там на такі теми приказу, то ще я пак ганьблю декого туди кликати. Такое у мене тут все. Косичано. Наздар! Мінявся на горчиці в чатові. Піу! Я Мацура вже випустив гет. А штреку, видиш, поладивим там. Ми знаємо, за що говорити. І не є у мене фейсу запасної, слухайте. Не продумав я. Що? Мігаль мій один цимбурачек звідав, це мож із нами бавити. Йому там з нами не буде інтересно.
Бо я з ним по-чеськи приказувати не буду. Не ось не знав, а й просто. Як би ти поїсти? Чеських Майнкрафт серверів до блуду знайдеш. А наших немного. Та нащо його нам тягнути, не знаю. Хіба знає по-нашому говорити. Що то буде? А, слухай, мені то не буде інтересно. Як ти поїсти? Давай ми туди ще притягнемо, я не знаю, німців, французів, та най вони там поміж собою говорять по-німецьки, по-французьки, а звідання туди. А нащо їм туди чинити наш сервер? А, я се тото фейсу не вчинив. Який їм шиковний. 0,8 скорота атаки сеош він один раз зарубат за 0,8 секунди. Добрі розумів, айно? Йо, який файний вирізник. Опа, такий. А, то їм уже плавав, то їм уже плавав. 26, ото немного. Ніч немного. Так, треба си копачку учинити. Мені Юрколиш на минулому стрімові розказав ож копачку має шиковнося то зрубує листя. Я за то дотепер не знав. Капець. Так ся файно економить час. Не думаємо за то. Ото, видав, треба много чого ще так експериментально провірити всі бавці. Що сягонно відіти логічним та може зафунгує. Наприклад, низько догадавимося, як підпалити свічку. Чехові треба місто пива дати вино домашнє та нараз зацвірінькати по-нашому. Коли то так фунгувало, та вже б руснакізував половину морави. Ну, як ви ся низько маєте? Розказуйте, що у вас інтересного. У мене зась був напакований роботу в день, та я тільки прийшов і вам мало від того спочити. Так, все, доста сьогось ми нарубали. Треба йти ще пшениці позбирати, наплодити корову, зарубати корову. Повний цикл їм учинити. Плодіться, множтеся, заселяйтеся цю землю. Їм тут, правда, доста тісно. Міста в не ож. Перебачте, я тут не земельний магнат. Кілько в є, тільки будьте раді. Крася вечоріє. Цілий день у нас пішов на рубання дерева. Пак зарубаємо коров, та може буде начинити цуря з кожі. Що? Йо, я догадався, Костя такий. Гасилите світло? Я не знав, що відключення електрики і у Скотськові теж чинять. Не наспавнилися ніякі фрази, файно. Так. Треба міркувати і за ідіння.
І за то-то. А, включав кіт не платити. Та ти не платив? Ти тот порушник? Перебачте. Я не хотів, але я люблю їсти та вбиратися тепло. Йой. Сигіняшний. Ну, що я вчиню? 10 кожі. — 12. Ну, раз буде. А, ще їх не можу наплодити. Всіх можу. Плодіться, ростіть, дружіть. Най вам буде файно. Ну, добрі. DS ото що? Ож Discord? Це як? Та й у кого у вас? Може, видав ще той день насадити, не похибить, ні? Discord пак прикапчано їм на єдних 10-15 усяких серверів, або не встигав там не читати. Я не знав, звідки люди мають тільки часу. Я не мав. Ясно. Раз не буде діла. Так, йдемо варити їсти. — 12 кожі у мене є. І гнилое м'ясо. Можу себе цяку броню вчинити, ще в ній обстане 4, а зато ті 4 можу вчинитися ще боти. Якраз файно. Сяк. Та й сяк. То вже в мене тут і топанки, і сведер. То вже мало май бронірований такий, вже у мене є. Буду чинити кожен янсук, бо раз іншакий си не вчиню. Желіза в мене ще тільки не є. Желіза в мене насправді дуже мало. 2. Бо учинився ніжки. Де суд? А, туй суд, господи. Учинився ножиці. Йой, вовкуне, агой. Як ся маєш? Учинився ножиці та обстало в мене 2 желіза. Хотів їм хліба ще, айно. Ще не йде. Як тяжко з ними. Дуже довгий у них цикл. Світло є. А що, не було у тебе світла? Уключали у тебе гет? Якся то кличе? О, компостер ми треба вчинити, точно. А на то мені треба сякі плити. Ну і що тут? А, 7 треба. Треба ще сих. Сяк. Айно. Тепер компостер можу вчинити. Де є? Ту є. Але ось і перше туй був. Десь його там такою покласти, а чий. У мене кури тільки не поїдають, тільки у мене ся насіння чинить. Все можу змітати гет.
Що? Біле фарбиво. Світло-сіре фарбиво. Угу. Йой, господи. Наскочив їм на то. Цілий день світло є. А ще й увечері. Такое, не по-справдішнє. Ну, даме курям, даме. Я не жадіна. Йой. Ха-ха. Мало ми їх не випустив. То можна як наштимовувати, аби воно достигало май скоро. Не думав, ж мож. Або акіть нагоду. Мож чи да кого? Ні? Ні? Не йде. Ну добре. Та що? Та йдемо думати з тим причалом, як би ото було. Треба ми буде дублу до дощок. Та йдемо міркувати, бо то було файно. Значить, виціть, та тако і буду виходити. І ця круну. Йой. Все маленько недобрі запланував. Епін під водою мені тут і дошки не читало треба. То там звірха не мало бути, то я не нароком. Тільки вже мав ковпуту, найся не приказує. Тим костяним борошном можеш райт-клікати, урожай буде скорше рости. Айно, все знав. Я так дерева собі ростив великі, якісь такі маймодні косиці великі теж можеш плодити там. Епін цю механіку вже знайшов. Так. Ще видав один шорик, де сюди. Йой. Сяк. І треба бо він на дачому став. Бо воно визирало майбізюно. Йой, один це далеко. Туйки опори якісь покладу. Ацяк. Ну, тепер вже мало майфайно, вже майбізюно. Ось, держиться. Урожай збирати мотиков? Ага, а я не пробував. Серйозно більше випадать? Ну, треба буде попробувати. Так. Начиню ситочок. Ти сьогодні тут мало бити тут лишні градичі березові, айно. І березовий плит. Добре. Сяк. О, я знав як. Я тут ще дам сяк. Так. 2, там 3. Добре. Йой, хтось вже темніє. Треба йти спати. Здоров.
Та видиш, якраз здоровий політушка, якраз зайшов, лишим зайшов, і один раз їм позбирав урожай, учинив їм собі дуже файний кожаний сведер, та й кожані топанки. Лажуся потихеньку в експедицію, хочу знайти, що тут взагалі є. Хочу домашнити свини. Ну. Якраз їм зріхтував причал, пристань таку маленьку, бо можеш пак сидіти та рибу ймати, знаєш. Туй. Безпеку добавлю. Маленько. Така собі безпека. Так, ну та й файно би ще світло запалити. Ацяк. Ну, тепер ти можеш сидіти рибу ймати. Свині реагують на бурак та й моркву. Ай, бо в мене не є ні бурака, ні моркви. Ніч такого раз. Добре, городину лишимо дома раз. Можеш піти попробувати ще розмножити корови. О, мало мися спекти і діня. Єй! Ура! Доні лишимо туй. І зроби проходження страшних карт на стрім. Не порозумію тя. Яких страшних карт? Смачного. І там одна ще була, ану. Все. Так, кажете, мотиков має много буде? Єно випало ми. І так лише єно паде. Це то не... Це то на пшеницю не фунгує. І так лише по одному паде. Аж просто має з високим уровнем сложності, чи що? Мені то раз не дуже інтересно. Не конич. Може кури много наплодити, та буде в нього повно їдіння пак. Ну йоу, із цим гиби понятно, треба ся ладити потихо в експедицію. Їсти в нього з собою доста, треба лишити всякі тибура, які мені не треба. Лопату та й копачки з собою брати не мушу. Фейсу візьму, землю візьму. Точно мені треба буде з собою вовну. Та й дубові плити. Та й скіпці дуба. Можу це ще хліба вчинити. Можу це ще хліба вчинити. Гарадичі теж дома ся встають. Шутер. Шутер виткнуть у мене. Бурговчак беру. Бурговчак беру і все беру. Їсти беру. Добре. Йдемо в експедицію. Файно забавити. Дякую, дякую, красно. На пшеницю лише удача. Ага, ясно. Тож, сив мотиков ефективно копати якусь другу штуку. Там моркву, бурак. Так? Угу. Порозумів. Добре. Ну йоу. Та й для мене ти що там дали у того бока. О, треба все було лодьку вчинити, там може поплисти далі. Ласку. Пой сюди, пой маленький. Пой.
Ну, золотий. Ну, все, йду геть. Хліб і сіна. Паксяк. Всяко то фунгує, видиш? Файна в м'я хижа. Кобу що не казав. Може березова стріха то не має іпної, що ви собі могли придумати, бо нормально. Там була лодька, ні? Все, тепер у мене буде лодька. Мотико у незері можеш сапати листя дерев. Там мотико може і туй сапати листя дерев. Не знав, за яке древнє місто кажеш. Я ще нікуди так не ходив. Йой. А я все не помню. Тут така яма і була? Видав, була. Ай, ну я так і тут став. Ту їм став, а сісю яму не видів. Ну, хочу туди поплисти. Так, де сонце? Сонце туй. Руно надо мною. Там їм угіль знайшов. Гігантські пещери. То якісь дуже специфічні, конкретні, це просто любі пещери. Бо тут коло мене інна є. Десь у того боку. О, пчоли. Видім пчол. Тут ще коні. Косиці. Там щось інтересне. Ви це видите? Який фраз? То нормально, що нас якое? Поциргано, я не киде. О, село! Там люди! Єй, воно так близько. Ну, доста близько. Я знайшов село. Дуже великі печери з ресурсами. Я такі вже відео, но не туй. Там желізо! Там желізо! Ну я ся дуже був у висоти. Так, треба запомнити, ось де все. Я си так затемлю, ось все так і коло села. Там люди, я вижу людей, дикайте. Та й коні. Це якісь коньофармери. Капець, яка файна хишка. Ружовенька така. Добрий день! Слава Ісусу Христу! У мене тільки не є. Добрий день. У мене тільки не є. Добрий день. Сьому можу уголь продавати, у мене угля не є. Ха. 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 А. Коїсь у присяді та бавкати не дасть упасти з блока. Серйозно? О, класно, я не знав за сякое. Думі! Повітряна тривога, повітряна тривога. Ну добре, така собі фігня. Добре, на стріму так, чи ліпше не робити. Що тут у вас? Все, я туди дораз прийду. Там щось інтересне. Я там бачив угіль, а значить, там ще щось має бути інтересне. Це вже дораз вечір, я ся не встигну до мій вернути. Я знав, що моя лодька там, а до мій йти туди. Я тут десь у них пересплю, вони няче не виженуть.
Класно. І да. Ну, мені не треба. Я не буду красти. Я не буду красти. Чули сте? Там десь щось то. Я бурак стокмив з вандруючим болтарем. Мошив селян. Ну, треба грядки никати, айно. Гет. Я буду спати тут низько. Етер на телефоні, чат етеровий на комп'ютері. Пироги м'ясні у танірові. Йо, добрій, політочка, давай, майся. Так, кого м напудив? Або чули сте, ні? Туй гарчало десь подумнув такой. Туй, видав, є яма з фрасами, ні? Ай-ай, туй, я никит. Кампець. І внися не багато туйка ходити? Там ходить. Я го вижу. Там є, видите? Ну, пой нині, пой. Пой сюди. Або сесі здобуття меніся повторяв, от у мене це вже було. Найся зачне водаска. Я там ще когось чув. Там де желізо. Я вижу желізо. Там ту є желізо. Ту є желізо. Що пишете? Мер їхній чи любиться нормально закрити цю дірку. Бюджет пішов на джіп. На сервері будеш мати один прогрес, у самобавці другий. І все розумів, айбо я тільки вже я на спередущому стрімові вже забивав зомбія. То в мене вже мало бути то здобуття за забивання зомбія. Паради. Там желізо ще. Кампець, я знайшов прекрасне місто. Або там ще зомбі ісуть. Я маленько то переживав. Де? Тут желізо було. Туй. Кампець, в мене так серце тепер бубухка, ви б знали, бо я желізо знайшов. Що? А не міняюсь профіль? Не міняв їм профіль, на якому заходжу в балку. Так, тут десь було ще 2 желіза. Свистатися на тоту гель. Я ся забув, де відео желізо? Всього бока. Айно, всього бока. Там желізо. Айбо й сюди ще було десь желізо. Це мені ся привіділо.
Кампець, у них тут файно. У них тут є желізо та й зомбі. Желізо. Нікого там не є. Мені так страшно, ви б знали. Туй тихо, айбо. Тишина, якій я не довіряв. Ага. Ту він був. От яким прийшов. Добре. Гарчат. Я чув, як гарчат десь з того боку видав. Там десь. Желізо там, мені сюди десь треба. Я придумав. Я його вижу, його там вода несе. Видите його? Я його вижу. Їх там двоє, там тот взривач. Капець. Все, пішничне. Того бока можу вийти, гибу в село, бо я ся був. Я ся ліпше верну тим путем, куди сюди прийшов. Там, то, під водою лава. Класно. Я сих лишу туй. З Богом, хлопці. Йой! Я знайшов 4 желіза! А сюди був? І це видав... Сюди щось окреме. А! Желізо! Кампець! Найліпший день у самобавці. Все сугубо за то, аж я знайшов всіх село. Фух, все, треба лізти геть. Ура, я виліз! Кампець! Ой! 6 желіза! 6 желіза! Дом Кіпер 3D, реально. А це що за один такий у зеленому свидері? Я яких ще не бачив. Це просто челянник, був у зеленому свидері? Ого. Я яких не бачив. На тому сервері, де я бавив, то вони були всі із тим. Як го? У коричневому, барнастих тих таких робах. Не, в них тут фармерів убито то. Бо в них морков купити. А вать украсти. Село невеличке. Так, що м накопав? 6 желіза, 11 угля, дуже поранно. І це я вже можу собі якусь майсерйозну серсаму зачати робити. Щит, наприклад. Я си вчиню щит. То буде діло. Ай, ну воно таке є Дом Кіпер 3D, направду. Так. А не є в них фармера? 2 рибаки, а фарма в них не є. Не конечний садити.
Це... Це як називати? Це мало бути гімлин? Це що? Ну йоу. Або серйозно, не є у них фармера. А я їх можу. Я можу вчинити фармера, ні? А, ні, не можу, то. Він моркову от кіть візьме. Кіть я йому не дам. У нього я можу покласти тот компостер. Або він від того фармером не стане. Все ковач, добре. Скоро не є. Господи. Не волушням вийти. Ну, вже вечоріє. Так скоро день утік. Та що б хотів поїсти? Я їм можу покласти компостер, або вони що будуть садити? Він морку сам не згенерує з невидкіть. Ні. Ото мусить бути десь посаженою, аби він тут садив далі. Що в них там горі? Сіно, сіно. Бали з сіном. Та й ніч. Та й мицька бігать. Мої теж, але пон. Йой. Я не хотів. Перебачте. Тільки я низько сплю. Ну, а ну ж я попробую. Ні, то мені треба верштак. Ніхто не є верштака ніде. Ну я не видів ні один. Ні, ну добре, вчинюся верштак. Добре. Тут треба ми ще... Сяк. Сякся чинив. Айно, айно. Ну, ану. Це буду, то не то-то. Так, ти безробітний. Ніки, клумба в них є, а ферма в них не є. Ха-ха. Як інтересно вчинена. Добре. Яка у них файна хишка, Ніките. Вау. Ого. Котуй жиє. Подо мною зомбі. А, поки я той був. Я той був факлі стоїть. Або виціть гарчить. Ти ще інно. Ага, ходять. Пой сюди, пой. Йо! Господи. Не любитеся на сонечкові, ти? Просто буду никати, як вони горять. Experience дістав. Нікого більш не. Мед. Так. Ну йоу, мій план був попробувати вчинити селянин. Раз треба дещо заїсти. Пробуємо чинити фермера. Будемо никати, що він буде садити. Де в нас той суд безробітний? Наприклад, ти.
Ну. Роби. Угу, ясно. Можеш у нього купити хліб, він продає моркву, а де взяти моркву? Сади. Сади. Чи не даш що? Іди геть. Сади. Кампець, сі не дуже розуміє, я так вижу. На, і вертим у відро. Виділи сте? Ти нормальний? Сади морку, бач що. Ясно, значить у всьому селові моркви я не найду. Айбо найду угіль. А, посадив, Никита. Посадив. Або це не морква, все то. Пшениця і все. Ну йо. Йдемо ще за тим углем, гінде. Хоч так, і це була дуже успішна експедиція, бо знайшов їм повно желіза. Та це я ще навіть не йшов туди. Та й туди не йшов. Так, десь туйка то було. Порядок. 12 угля, 6 желіза. Ну, 6 желіза і це дуже-дуже поранно. Це така чудна конструкція, як це воно держить. Ні, розумієш, тут фізика специфічна. Бо як це коїся згенерувало. Граніт туйка виходить. Повно мачок. Ану, лізьме на берега, поникаємо, може витить дещо файно я увидиме. О. Ще якась порожнина. Йой. Тут що, нич? Нич. Ясно, сякий той світ. Поламаний, всякий, хоч який. Я десь у того бока жив. Десь там. Бо гінде мелодька чекатня, та я плив туди, десь туди. Ну, релятивно недалеко село. Кампець. Ні, мені страшно йти за тим углем, я йду геть. Так. Помалу, та й спускаємося. А, тут що? Мідь не інтересна. Із міді можеш кукер чинити, то файно. Привикай, така генерація про Майнкрафт норма. То ще фігня. Сяк кажеш. Ну йоу, повірю ти на слово, гіся каже. Так, тут нічого інтересного не є. Та що, та йдемо туди до міви, да? Ми ще провіримо всього. Там повно угля. А ми сюди не йшли. Ні, сюди ми не лізли. Ось ми лізли у другого бока. Тут ми ся спускали. Або то... Я ся сюди ще буду годин вернутися. Ся вечоріє. А ведь іти до мій вже. А ведь тут ще ніч переспати.
чудні лабіринти. Так, де є наш цимбор-фармер? Десь тут. А, ну, пшеницю посадив, а друге в нього сезонаділо. Бо води не є. О, я можу відро вчинити пак. Класно. Всіх тут підземних проходів до блуду. У мене закінчили факлі. Сяк. Ну, вже мися купив тот дараб угля, котрий їм найсе стратив. В смислі скільтував. Капець, ту їм знайшов таку читаву жилку. Та якраз у нас закінчив чекан, а значить що? Значить можете спати та пак думі. У кукер раз поникаш, та й все, та й що все? Така ж би поламалися. Кукерника ти можеш кілько хоч. А вже що в ньому видиш? Ей, не борев, то вже друге діло. Ми до чужих людей домів будемо в них спати. Там вода западать. Айно, у мене вдома є газдівство. Я тепер у експедиції, можна так казати. Ходив їм глядати людей та й знайшов їм їх. А ти що продаєш? А, точно. У мене не є ще смарагдів. Будемося з тобою токмив, не боре. Ту йому чинив одного цього фармера, дужимся надіяв уж посадить... Булі! Я вкраду булі. Нико не видів. Булів можеш приманити свиню. Я вчинив фармера, ось він буде садити морков, а він не садить ніч. Я йому той компостер поклав, то він це посадив пшеницю, та й на тому готово. Або я у нього у ладі украв крумплі. Украв би мій смарагд, або мені сьогодні теж дуже безсовісно. Я йому пак верну тут і крумплі. Кіко? 5. Іду до мі. А може в них десь є морков? Може в когось ще є лада, у ладі морков? Я люблю морков. Не є ніч. Ну, то йдемо геть. Як не є інтереса кукати? Є інтерес кукати, фурт. Пой, маленький, пой. Пой. Ми таких і ти знаємо. Пой, маленький, пой. Не береш вилізти? Ти тобі. Пой, маленький, пой. Всякого не досягну. Що, він там не годен злізти? Ха, упав з висоти, вдарився. Хе-хе-хе. Як їм горугнув. Ну, то він упав не у того ж, я його вдарив, отож він з висоти великої упав. Там мідь вижу.
Мідь мені не натільки інтересна. Бо за ним аж так низько упав. Не я знав от чого? От 50? Мало тя не дрилили в каньйон? Там іще 2 желіза, но я боюся за ними злізати. То дуже далеко. То й в мене чеканця був уломив. Я се можу і новою вчинити. Ну, руно тепер не буду. Йду до мі. Все, доста. У мене... Я... Що хотів, о тому чинив. Треба ми було знайти дещо, чим можеш приманити свинита вдомашнити. Де мелочка? Там лава. Класно. Класно. Вау. О, ту і моя лодька. Йдемо до мі. Йдемо до мі, тепер будемо знати, де село. Можеш з ними торгувати, то сесе. 50 доста хосини, кусаут мобів злих. Обося не тручали, треба їх лишити сидіти. Все добрі кажеш, все добрі кажеш. А за того ж 50 кусаут мобів, я се так міркував, що воно сяк має функувати, бо я ще сам не пробував. Бо у мене свого пса тут ще ніде не було, бо я не знав, як пса приманити. Я на тому серверові, ну ту я ще псів не відео, на тому серверові, де бавив, та строїв йому обсерваторію коло своєї загороди, коло салаша свого. Та там коло мене крутився фурт вовк. Та я його м'ясом гуду, а він мій не хоче бити. І я не знав чого. Гінде михишка, ура, я дома. Так. Йой. Ага. Ту він був, ту й знав що, а сюди ще не лізав, видав. А, ту й нічне. То треба копати у глибину пак. Мачки кіряут кріперів. І сам чув, не провіряв їм ще. Вони не встигають фрасів кусати. Та видав би встигли. Коби їм дати тільки часу. Так, булі можу таку і ту садити. А, у мене і тільки буль не є. Тільки тут і накопав грядки, бо в мене тільки було буль. Можу се вчинити відро. А з відром можу набирати воду та чинити нормальні грядки. Або було не тагетуй, або було з водою. А є в мене лопата? Є в мене дома лопата. Скелет біжить скорше, чим пес? Ого, не знав він такое. Так, тут є шпор. В шпор кладемо желізо. Парада! Угля можемо раз відкласти. Яйця. Із яєць, цукру. Можемо се вчинити ще тут колачі. Все, у мене із ідінням проблем ніяких не є. Все дуже добрі. Май смішно, що не вандруючи по Утарі своїми ламами заліз до нього до хиш і не виходжував. Такое все знає ставати. Вони такі маленько. Чудні люди.
Все, всі 4 скільтував. Ну, як шиковно. Знову ж всякся Пітя то теж появляв. Так. Ай! Не хотів їм забивати курицю. А! Я Пітя глядав. Ну добре. А сів її не в смерть, кіть уже вилізла. Пробач. Ну, м'ясо я теж люблю. Я грядки робив, авать уздовж берега, авать тягнув блоки землі через ріку, озеро і так сажав. Ну, то теж метод. Тот Вандрош на вечір пив зілля інвіза, а рано протияд. Та пак каже, ж не пив ніч. У мене теж такий був. Він щось п'є, залізе до хижі, і я його не вижу. Так. Курицю можеш посмажити, желізо забрати. Перше гамарство. І це теж недобре, у мене сякое вже було. Мені сядеться сі здобиття просто да, як не сохраняються справно. Мені що треба? Я си хотів учинити щит. Добре, тепер уже буду такий. Моцний. Вже можешся йти бити з усякими фрасами. Ура, з щитом такий, на. А не поклавим курицю печі, ні? Не поклавим. Добре. 7 желіза. Зробимо ще відро. Сяк се чинить. Відро. Ще в нас обстає 4 желіза. Що можу з того зробити? Волів би поекономити, видав. Стіл ковача не треба ми. На буділку ми то не треба. А як ся чинить такий шпор? Такий шпор, що плавить май скоро. Це мені то видав не треба. Здоровля, кілько ще буду стрімити? Ну, ники, тепер годину бавлю. Та ще дасть годину точно. Айбо низько не буду довго. Мені се буде то, що якраз десь так буде. Година та й готово. Та куди б вам пустив? Ватра душ? Пісковина душ? У мене такого нігде не було. Не відкрився ще сись. Знаєте, тот шпор, що плавить руду наскоренько. Вілонька із желізних самородків. Ну, файно. Желізний рушт у мене тільки не є. Повнося всього не відкривало. Ти вчері? Йой-йой, який він дорогий. 5 золотих удливків. Кампець. Я ошоковий. І все можеш учинити, бо се стріли пак чинив. Бо в мене лука не є. Йой, там ніч. Що мені кажете, що там ніч? Що мені кажете, що там ніч? А кіть мене то дораз фрасу заїли. А ну, Нико там не горить? Горять. Кілько пауків! Я йду бити пауків. Мені треба з них нитку. Мені треба нитку з пауків. Капець. Надіюся, що пауки не втікнуть. А! Ну, косо. Ну, нічого пілого не стало, Нико не вмер. Маленько мені тут набізрядили. Ну, не є біда. Мені головне піти то пауків ще знайти. Кубися лиш не деспавнули. Оп. Порядок. Все, так і було. Нико ніч не видів. Ви ніч не виділи. Шкода, що дав пауки вже пропали. Мені треба нитку.
Кобиня фраса заїли та мали би сте контент. Або я би не мав нитку. Я і тепер не мав нитку. То ті павки не виціть вилізли, ні? Ой, зась мусить чекати до ночі. Похрумкав у сухарі. Та й готово. Ну, або вже в мене є відро. А з відром можу набирати воду. А не взяв йому всю серсам. Так, значить, я хотів все руняти, а не взяв їм лопату. Дораз. Тільки плану, а так мало часу. Лопата, копачка. Що можеш лишити вдома? Землю видав раз візьму. Насіння, яйця лишимо. Гнилое м'ясо. Так, туйся щось пекло, куриця, супер. А де тут булі? А, все, я булі посадив. Добрі, вшитко добрі. Копачка в ній є, а лопату ліпше вчинити запасну. Ще єдну. Копачок у ній 1 000 000. Булі там ростуть. По ним за них забув. Так, хочу собі городик сюди розширити маленько. Все, цяк заруняв. Ну, ту його маєш. А це яка довговічна кам'яна лопата. І це точно не на Лисицькій у гаморі чиненої. Так. Та й все гет. Добре, значить. Тут теж землю. Так. Покосити нормально по-людськи. Так. Виціть може так лечити один, другий, третій, четвертий. Дали воду. Ти туй раз, два, три, чотири. Ще 2 викопати. То воно допливати лише досить, та я можу ще просто воду натягати, та й буде добрі. Воно гиби не мусить бути всядення, я можу оцяк по через раз. До того гіпотетично мало би бути доста. Бо то все оросити, ні? Три, 4.
Нормальний у нього план, ні? Воно би мало зафунгувати. Ну, та й тут 4. Ще б мати що садити сюди. А виметав йому все насіння у компостер, ну. Так. Послідня копачка. Кампець це не бізивно є. Так. Ну, добрі, добрі. Булі будуть. Пшениця теж буде. Туйня Піцицько вже є. Дораз буде приповно. Так. На кілько я тямлю епіни з цим проблем нігде не є. Насіння сіна. То, а чи май легкий ресурс на здобуття, то й після глини. О, після земли. То я чи лиш воздуха має много гісього насіння. Ну, вже в нього 20. Це теж нам треба. Насіння дині. Пішли ми. Ну, я сяк раз позасаджував швидко. Та мені все і не треба буде. Я можу туй пак садити, да, що друге. Туй не мусить бути пшениця, вона туй не дуже добрі росте. Туй цяк буде пшениця. Туй цяк будуть булі, видавку, їх буде доста. Нормально, ні? Нічому не хибити. Мигалю, я так і не поняв, куди буде йти штрека у тебе та й куди. Ось на тому серверові? До церкви. Я там хотів штреку до церкви класти. Лиш ти не пілуй, то буде майпак. Мені на то ще треба ресурси забрати. Я там хотів велику таку каріку вчинити до церкви, а витить гет назад на спаун. Ну, ще ся один обстав. Ну, вже дораз ничка темна. Змеркаться потихо. Все, рівненько. Йдемо спінькати. Ліскаємо у постільку. Хотіло бися дочекати пауків. Ну, то будемо видіти. Фурт забував, аж сплю на другому штокові. Так, штрека про штрека. Як піти ІРЛ кертаршувати, та вшитки не беруть. Ну. Стасся звіда, де є церков. Церков, то там є на горбі така велика із смерек церков. Ти ще не видів, то значить півлосника. Як? Ти в неділю до церкви не йдеш? Йой, маленько. Оцяко то мало бути. Айно. Ну, там вище Салаша на березі є церква. Я тепер можу на карті веречи, де вона. Як там мої бульки? Ну, ростуть потихо, ростуть. Треба міркувати туди, де у мене будуть свині. Кіть у мене тільки корови, кури та й вівці. Та може тільки десь мати свинь, наприклад. А тільки.
таку невеличку загороду з свиньми. Туди за вашим тим варушем. Айно. Що той хотів? Дубовий плит. Та ще вчиню. Раз треба капуру. Не є в ній капура? Не є. Капура. Не березова, дубова. Jedna капура, далі плит ми треба. Ні, то навпак. Дев'ять буде мало. Вісімнадцять уже маленько ліпше. Валалчани. Валалчани живуть у Валалові. То в мене ще 6 було. То в мене унь 24. Та я можу тих свиней держати туйка. Так їм се то планував. Сюди. Треба буде, видав, всього дуба стяти туди. Тоги будомак не бай, дуба посадити є де. Кажіть ми, де можете ту нитку знайти, кроме як бити тих. Кроме як бити пауків. Так, значить я можу ще всякий стяти один шорик, це навіть 2. Сяк. Всяк буде добрий. Ну та кладемо. Йой. Упалимо у воду. Хто би міг подумати? А от сяк. Як ото має бути? Сяк, свині сюди не вилізуть, ні? Вилізуть. Туди пересадимо посуняк. Десь інде. А от учинимо з нього жовту барву. Тут ще такі дерева скіплені яблуню, бо як то розуміти, з чого яблуко на дубі і смириці росте. Тут на смириці яблуко не росте, лише на дубові. Я цей момент вже провіряв. Сяк. То що, будемо садити посуняк, це вчинимо з нього жовтої фарбиво. Вчинимо з нього жовтої фарбиво, та будемо білу вовну фарбити. Свічку можеш чинити? Точно, бо я хотів ще й пчоли мати. На березі теж не видів лишек на дубові. Мені нічого другого не падало. Так, добре, значить, тут у нас все вже приложений. Цю ямку я би насправді заклав гет. Воно мені тут погоди не робить. Я тут ніч садити не байлу. Сися най буде. І з цим пак дещо придумав.
А чи й не вийде висіть вечеряти воду геть, ні? Ні, ну це фінал. Це що таке? Чудо генерації світа. Все, мене тут не було, нікого ніч не видів. Так. Із шерсти не можеш отримати, а бачу жителя купити. А із шерсти отримати не пробував. Це таке може. Я не пробував, а ну йду попробую. Бо кіть мож, та значить я давно міг зробити собі то-то. А чого не роблю, не знав. Бо в мене є вовна. Ні. Всяк по коровці можу чинити. Може з білої треба. Ні, блок білої вовни ся не чинить. А може, да, як іншак? Нет. Сяк? Нет. Сяк? Нет. Не знав. Раз їм все покрівці вчинив. Раз їм все вчинив покрівці. Так. Сяк. Файно, бо ми було маймнятко спати. А от ні, не сяк. Учинив собі тут такий столик. Сяк. Де ми є? Ще в мене десь мало бути. Ага. Та й тут коло столика буде в мене сідало. Сяк. Можете сісти. Йой, Мацурося вернули. Ану, момент. Все, де. Мацур момент не зовсім получився, бо вони у камеру все сильно не натягали, нараз поскакали на кухню. А чи й думав, то що я їм дещо їсти дам. Ага. Ну, туйня вже так, видите, файненько, можешся і виспати, і так ой. Опа, так. Шуп. То. Треба ми було взяти нишки і піти з ними гіндика в хащу. Ні, туди. Є в ній яблуко собою? Не є. Йой, ні, це опасно, дуже небезпечно йти з дому понад вечір. А ще мавчи вже бів все желізо, яке в мене є. Та й пісок, нащо мені? Деревляні плити у мене були. А, то я нові чинив вароші, точно. Куча землі. Сіно. Плит. Жовтої фарбево. Можеш собі жовту вовну начинити. То буде класно. Так, ідемо спати. Треба ми з тими пауками щось придумати. Ну, щоб у мене тут і пауки домак були. Спи. Поінчак не знав, де глядати нитку. Не є пауків? Не є. Ну добре. Їм будемо чинити пасіку. Я точно знав, що там кудись був дикий улик. Та може з нього тут і соти нарізати. Гінде, де бджола заклялася, видите? Крутиться. Ві-ві-ві-ві-ві.
Брейкденс у неї такий. Оба, ще мій яйце попутьове знайшов. Серус, ми ся десь з тобою виділи, ні? Йой. А! Біжи! Ай! Ай! Мене вкусила бджола. Вона видав умерла споза того, ні? Або я знайшов пчолині вущі. Не знав, чи воно того вартувало, чи ні, або вже інших не буде. І ось гіняшна пчола, вона, видав, точно здохла. Ой. Ну. Отсекаем газда. Шкода, шкода. Ну добре, їм никати. Якся чинить тот улик. Оранжеве фарбиво, покривці. Пчолиний кимак. Дощки. Та й... А, сяк легко. То я все дораз. Я все так нараз чиню улик. Ай, бо треба ми ще ватру вчинити. Не помню на що. Мені казали, що всяк треба під улик класти ватру. Або я, чесно вам повім, не знав на що. Боня бджоли не кусали? Ну, буду знати. Ну, бо тепер не вкусила. Точно, тепер не вкусила пчола. Капець. То сяк фунгує. То я міг просто взяти з собою ватру, покласти її під диким уликом, і мене б не вкусила пчола, кіть бим забрав то. Капець. Носесе трік. А! Никите. Ну, як це називати? Видите його? Попробувати його забити? Ну, кампець. Ха. Що чинити? Мій хейтер. Та їх тут 4 дасть. Гінде 2. Та й тот із прапором. Фух. Що кажете? Пробуємо їх забити? Видав, треба. У мене вже є якась броня. Вони ся розділили. Ж в мене лука не є. Це вже дораз вечір буде, ні? Де сонце? Де сонце? А, ні, це ще день. Хар. А де тот пропав? -1. Ого. Що він такий слабий? Він такий слабий, та як дораз усіх заунадів. Де є тот? Так, і б мені ся тут фраси всякі не появляли вночі. То це задеспаунив чи що? Це пішов плавати дрибом. Задеспаунився, видав. А, і це все? Кампець. А я так стресував. Стасе, ти мене сякої даже не звідай. Село Загрунь кличеся селом Загрунь. Строй собі там
хуйський замок кілько хочеш. Село Загрунь не кивай. Бо інчак будемо проти вашої експансії йти війну. Я бавлю на нормальній тяжкості. Ну, яка дефолтно була включена, таким зачав бавити, нічим не міняв. Чиню си факлів. Угля відкладу. Піду си ще накладу світла, бо мися не появляли туй фраси. Фрасік. Кінчила мені то та сапка. Так, зараз будемо пробувати булі копати ту сапку. Та це направду май много буде вискакувати, як мені казали. Мені тепер не шкода, що задиспаунився тот із прапором. Бо я цих двох так легко вбив. Ну, у мене вже є щит. У мене вже є щит. Все, я прилажений. Ого, як я много таку я велику грядку зробив. Ха! І так є ще треба. Ану, порадуйте, ня. Все, добрі. Єй, в мене ціла велика грядка засажена. Ура! Все, я теперка такий бойовий. У мене є щит. Маленько побитий. У мене є щит, я готовий бити тих паскудот, найлише мені йдуть. Капець. Так, беремо сапку. Йдемо копати булю. Ану. 8 буль. Нормально. Треба відкрити двері. Де там дверцятка? Тут. Треба їх деяко обозначити, бо не стратив. Сяк. Де ціка ходить, Никите. Де мей заманювати до нас думі. Оба, оба. Дві нараз. Носесе удача. Носесе удача. Ти можеш як поникати на IQ? То-то, тяжкості я бавлю. Йой, вже ся вечоріє. Треба втікати. Пойте, пойте, пойте. Пойте, золотенькі, пойте. І тобі дам бульку. Ура! Так і нараз маленька свинька. Ну, це парада. Накласти повно світла, буде менше фрасів. Фух. Нащо ти зносиш надпись хустку? То там у тебе твій маленький варош окремий. Він просто від села Загрунь доста далеко. Нащо ти так
Нараз драматизуєш. Аж все, я зніс то-то. Так. Штимовання. Тут можеш поникати, ні? Все включено. Штимовання до комплексу ресурсів. Нет. Штимовання графіки. Нет. Ото десь індень. Чашкось нормальна, никай. То-то. Так їм казав. Так, пауків не вижу. Шкода. Так, ватру. Як це ватра кладе? Ага, угіль. Угіль у мене вдома, у шуфлядці. Що? Паличок міг бити? Кого би міг подумати? Ну, добре. Тепер треба рішити, де у мене будуть пчоли. Ясне діло, що пчоли будуть тут, де повно косиць. Тут повно косиць, значить тут у мене будуть пчоли. Все, фунгує? Що? Я построїв новий хуст. Село Хуст Загрунського району. Раз треба замок построїти в честь мене. Ясно. Дуже то маєш великі нароки на свій маленький варош. Так, пробуємо і йдемо то приманити пчолу. Треба ми двох. Насправді. То та, що тут літала, та вже чи й гигнула, що мене вкусила була. Це тут і маленькі берези, що я посадив, та вони щось і не ростуть. Зомбак? Де? Так із далеко йшов цей геняшний. Що там такого інтересного? Мідь? Ніч не вижу. Пчолка, десь те. Точно були дві, бо одна літала, а друга не кусала. Айно Стасе Петро казав, що він сам із Хуста, хоч давно жив в Ужгороді. Но не знав, як ото тобі має помочи. О! Пчолка, пой зо мною. Полюбити тя маленько. У мене туйка є тобі файна хишка. Пой, мала, пой. Пой, золота. Пой. А де ми є то? Дем. Туй. Пой, маленька, пой. А ну, загубить нього високі у травіці, нет. Окей, у мене є тобі такий файний. Хопа. Живи туй. Будь добре. Все, будеш туй? А чийся прижила?
Що він має допомогти братові Хустянинові проти вашої колонізації? Якої проти нашої колонізації? Ото ти прийшов сюди розказувати, як ся має кликати кожне село на серверові. Я возродив маленьке село, назвав його Загрунь. Все, добрі, я на чужу територію не лізу. А ти, Іпен, прийшов та кажеш, ну все, ваше село тепер буде хустом. Чоловіче, сяк це не робить. Постройся своє село, то називай його як хочеш. Йой, я засі з косицями в руках ходжу. Пчолка зась за мною ходить. Пуй, живи туй. Ура! Ура! Пчолка живе у мене в вуликові. У Кимакові. Паради. Треба буде збирати мед. Аби збирати мед, треба собі із скла зробити склянки. Сяк. Ай, ну сяк. Добре. 3 мечей доста. Казавись уже з Гурінчова. Щось за низькопоклонство перед Варушем Хустом. Правда, сяк, Томаше, пуїшму. Що то таке? Від кого ти нас освободиш? Від Гурінчова? Так, мені треба сесе. Мені треба ще одну ватру. Захрити за собою, так і має бути. Ні, ну ви поникайте, дворицю я не покошений. Ей, тут сим ще наробляти, я вам кажу. Добре. Так. Ватра. Далі. Що мені тут треба було? Прозір. Дубовий. 4 треба ми. Сяк. Добре. Опа. Так. Бо що то за пец, із котрогося не курить? Йой. Що? Нині хуський, завтра кушницький. Ото мало не сяк фунгує. Сяк. Та сяк. Ну, никайте. Пец дошорений. Тепер з нього теж курить. Ану. Файно. Паранно. Мені се любить. Що там пишете? Йой, сважаєтеся за тути району, гиби не знати що. Стасе, то не на тільки релевантно гися видить. Так, як там мої булі? Ще ростуть. Ще їм много часу треба. Або у нього тут кістяний порох десь мав бути. Йой, та й забув ще одно важне. Забув ще одно важне, а ви ся й не творите. У мене недошорений сись. Пристань моя. Є в нього ще гарадичі дубові? Не є. Є лиш березові в нього суд, мені тут не треба. Треба ми буде пак щистяти дуба. Та вчинити тут обрамлення такое. Ну, коротше, будете видіти. То файно. Або треба йти ще рубати дерево. Так. Ніжки викласти раз. Що, сважатися можеш
Лиш чобакам з вовунами. Сважатися теоретично не мусай нікому. Дако просто май хоче і другий. Так. Де мій кінь? Ласку. Ласку, то ти? Ласку. Здоров. Я ти яблуко приніс. Ура! Я погодував коня. Тепер нам скоренько втікати до мій, бо вже ся вечоріє. А яся боу. Всяких фрасів. Ось було мало майвитко. Йой. Насправді дуже ефективно почався стрім. З моменту, як пішов їм у село глядати то-то. Глядати самое село. Знайшов їм желізо, учинив їм си щит, убив їм двох бандитів тих бітангів єдних. Поранно. Уже ніч не кажу за то, кілько від моїх рук зомбів полягло. Ей-ой. Так, значить. Чинимо ще сесі горадичі. 12 мало би застати, видав. Там у нього ще були, ні? А, березові. Березові мені не треба. 16. Ну, дикаємо. Раз, два, три. Далі. Раз. І ой. То не сяк мало бути. Раз, два, три, 4, 5. Он 6. Тут ще 3, та й там 2 порядок. Ще в мене і лишні будуть. Так. Сяк. Оп. І тепер тут із води можеш вилізти сяк. Сяк. Все, парада. Никайте як файно. Ти тут ще можеш теж упалити світло. Ну, файнота. Можеш сидіти і мати рибу. У кого є удиця, бо в мене не є. Та що, вчинитися удицю? То не бандити, то мадяри. Туй всякі фіглі не то-то. Не любляться. Як учинити удицю? Воно десь було. Десь був рецепт на удицю. Ту є. Чиню си удицю. Йой, не в то. То треба було лопату. Ха-ха. То я хотів лопату в кутику чинити. Отсяк. А сим 4 булі. 4 булі то адже й файно. Ні? Ціка. Пой. І вже в нього буде 4. Файно. Значить, Нико не знає,
да, який другий метод, як добивати нитку, крім як убивати пауків, правильно? Бо мені ся видає, то ж мусить бути. Ну, бо я не знаю, мені ся слабо вірить, тож вообще більш ніяк не може. Не? Ніко не знає. Ну, та добре. Добре, я на цю половину буду булі садити. Так. Інтересно, вони ся тут і не подавлять. Тільки їх много. Бо вони вже єдно на другого текстурами залізають. Ого, у мене вже 18 уровень. Я до Макса то забив. Ну як забив їм? Не никав їм за тим просто нігде. Ну, наконець можеш собі просто поймати рибу. Сісти, розслабитися. Не? Всі ще тут вискакують. О, щось є! Хоба! І ми маємо рибку. Паранно. String is an item which can be gathered from killing spiders, from breaking cobwebs and or dungeon chests. Ага, значить, я що, тичку імів? Ну, направду я тичку імів. Ну, значить, добрі ми кажуть. Другого метода, кроме як убивати пауків, у мене не є. Бо під землю лізти я раз не байлу. Ну. Тихо. Туй спокійно, доки ще тут і не прийшли. Сідло! Сідло! Знаєте, що це значить? Знаєте, що це? У мене є сідло! А кіть, у мене є сідло, значить, я можу сідати на коня. Не хоч що. Що є? Сірку. Угу. Ласку туди. Ту є не. Треба його задобрити. Нієвня яблука. Будьте добрі, дайте мені яблуко. Я не думав, що він булю буде їсти. Дайте мені яблуко, дуже я вас прошу. Хой треба, та не є. Дуже мені треба тепер яблуко. New Old Spice, Мігаль Fresh. Що? Який Old Spice? Стара приправа? Треба мені яблуко. Будьте добрі, дайте мені яблуко. Яблуко, є! Все, лишаюся свистатися на то-то. Господи. А, я ся вже відео. Я туди просто не ходив. Ласку, пой сюди. Ласку. Оба. Оба.
О, не хоче. Не хоче. Треба його видав з чимось задобрити. Велика пещера. То видав, я буду йти туди. Пак. Якусь я маленько маю беру. Там все щось світить. А, то тут і мох такий щось світить. А, реклама Old Spice з конем. Господичку, я за таку домак забув. А була така. Там угіль. Ні, пенці угіль так не треба. А де мися кінь стратив? Він десь тут був. Тує. А чого він не хоче, бо я... Чого він не хоче зі мною дружити? Ну, йду ще за яблуками. Не чекаємо від нього сякої підстави. Я до нього з усього душою, з яблуком. А він... Я йому стайню файну покладу. Хочете, аби ваш газда пах та гея? Купіть си коня. Ну, то там метод буде. Дораз все буде зміркати. Кілько треба яблук мати, аби приручити коня? Ну, може вже є дайкий мед? Є мед! Сила. Так, що там, пауки? Суд? Ні. Є в нього jedna буля, jedna сира вагря. Ще мусите мати рибу. Можеш много інтересного наймати. Лотач ми не треба. Лотач ми не треба. Сутуня стріли, хоч ще в нього не є лука. Мед на буде раз. Сідло. Треба ми яблук. Не є в нього яблук. Інтересно, бакіко треба яблуку, бо приручити того коня. Треба му вже думати за стайню. Ось де в нього буде місто. Або я му вже тільки яблук згодував, ви б знали. Не кладеся сідло на нього. Я дав йому яблуко раз. Хочу му дати сідло, а він такий. Не хоче. Якийсь онь предикий кінь. Ні рук реклама. Продавати щось пахняче через телевізор, то треба було покласти деякого фешака на коньовий, бо людям було завидно. Ну, так. Він там фліртує з жонами, або купує тот дезодорант чоловіка. І пентакі дезодорант Балта. Правду кажеш, розумію тя. Такий чудний маркетинг. Маркетинг. Дайте яблучний мій бінг. Всі мотики дуже недовговічні, так вам повім. Кід ними листя рубати. Дуже слабенькі. І це серйозно сяк
треба тяжко приручати коня. Ну, я ще ніде не пробував просто. Або я му вже тільки яблук згодував. Ну, на спередущому стрімові, а чи десь 20. Ну, 10 точно. Я дньому регулярно підходив, чим їм знаходив яблука, а я туди ще май часто дрова рубав. Генейське на стрімові. Ну, то я дньому підходив та давав йому яблука, і йомуся любило. А тепер їм знайшов, видите, сідло. А ласкове вже не інтересно. Я його вже назвав Ласко. Томатів придумав. А коньовися не любить. Йой. Все мало не планував. Файне місто, то й файні дуби ростуть. Посажу ще один. Все зуб'ю так і було. Та сяк. З того можна буде вчинити городину. А не явня більше копачка, ні? Не явня. Треба ми хоч єдну з собою носити. Ціка там у мене. Всі вже можеш вибирати? Єдну точно може було. А ну, пойте. Jedna, друга. Та й доста раз. Тебе ще ні з ким парувати. А, є в нього фейса запасна. Ну як добре. Не розумію, чого не можеш самому вчинити сідло на коня такое. Воно теж просто із шкури чинить. Ніч там такого екстраординарного не є. Так, мав ще 15 шкур. Попробуй много раз погладити коня просто рукою. Треба попробувати, можеш попробувати. Так, все ясно. М'ясо у шпор. Найся пече. Угля половку теж можеш туди заварити. Він сіно не буде їсти, ні? Це буде. Не знаєте, ні? Ту є. Нігде не втік. Їсть сіно. Його не можна гладити. Цімбурона ухтема! Ура! Тепер я не можу... Все, я поклон... Його треба було не яблуками, його треба було сіном. Класно! В мене є кінь! Ха-ха-ха! Круто! Так. Тепер треба придумати, де його буду прив'язувати. Туйка, наприклад. Ай, ну
туйка планував їм грядку, то лупина. Ученю туйка ласкове то. Стайньому ученю. Він не втікне? Ні, не втікне, він сідло. Його не треба було рукою гладити, йому треба було дати сіна. Ко знав, ко знав. Ану. Ласку. Не голодний? Ну добре. Видав заїв. Ага, то моє високе получилось. Так, тепер сюди мені треба пліт дайкий. Плота в мене є. Є 4. Треба ще. Та й капурку треба. Що в мене? А, тичок у мене є. На капуру доста. Тепер є. Добре. Парада. Так, що за доганяння тут? Добре. Якусь стріху му ще треба буде придумати. Все? Щось я мало мало вчинив городини. Тепер має бути і якраз. Не якраз. Не продумав їм, коротше. Ми спати завтра дочинимо. Фух, у мене є кінь! У мене є кінь, тепер я можу дуже-дуже наскоренько і далеко ходити. І все круто. Пауків не вижу. Ну, добрі. Або він широкий. Він то-то. Уж єної капурка гонно бути мало. Як то дочинити? Треба двері. Треба не капурку, треба двері. А у мене двері якраз тут. Запасні. Порядок. Капурку думі. Все думі. Парада. Не розумію, правда, чого все не скапчено є. Айбо туй можеш даже сяку чинити. Ласку. Пой сюди, пой. Ай. Добре, порозуміємо. Значить, я за маленько не ставу. Ко там так умира? Ну, умер та умер. Треба му буде якусь стріху туди придумати ще. Може продовження від моєї стріхи? Ні?
приймав ідеї Епін у цей момент. Як би то йому ліпше вчинити, бо було майфайно. Все видав туди не треба аж такої високої. На 3, на 4. Доста сяк буде. А тут ніяких блоків. Раз, два, три, все четвертий. Там можеш попробувати від цього таку дулю і класти. Я попробував продовжити стріху тут у таку. Має бути нормально. Має бути нормально. Ну. Як би то фунгувало, значить. Тут треба ще один. Треба ще один шорт до сих покласти. Городина. У мене не є. Не застає. Ні. Дурниця получиться. Ай, а ну. Не файно. Ні, це не буде файно. Це вже ліпше го лишити домак без стріхи. Найся радує сонечкові. Куди тепер діти тільки дубових градич? Ну. Йой, все було файно. Но віддав, все було доста. Будемося, я так думав, на низьке по техніки сохраняти. Маємо низькі класні такі здобуття. Одомашнили ми коня, знайшли ми ще желізо, знайшли ми село, під котрими ми забили мільйон всяких чортів. Одомашнили ми свини, що насправді дуже важно, мені ся видить. Дораз іще наплодимо їх маленько. Ну. А ну, тільки пойте. Все, їх треба, видав, поміняти містами із цими, Треба їх, видав, поміняти містами із коровами. Бо у всіх кілько міста, а у коров кілько міста. Маленько їм тісно. Ну йо, уже як є. Так, повимітувати лишнє. Схожі хотівимося убрати вже нормально. Значить, нагавиці та й шапку. Парада. 6 кожівняся ще обстало. Нагавиці, шапка, все, я модний. Я тепер хоч убратий націло так. Хоба. Кожана броня. Не хоч що. І рибу мужей мав. Файнося мав. Що, Сірку, тебе дали йшов вон? Пак перший збив. Який ти засся просить гет. Ану, я вам кажу. Йой.
Сірку. Який сюди на нас. Не хочеш? Що? Ну його, не інтересно. Йо, оба. І ми вим рибу. Ну та й файно. Та й доста. Буду ще пак рибу варити. Так, туйся щось спекло. Айно. Туй нет. Тепер у мене такий за озером коник. Парад. Парад. Та що, будемося сохраняти потихо. Все було файно. Все було файно, інтересно. Ну, на низьке доста. Все. Всім красно дякую, добруничку. Пакся ще звідемо.